Станом на 6 квітня в Одеському регіоні зафіксовано 27 випадків захворювання на COVID-19. У міському департаменті охорони здоров'я повідомили, що на стаціонарі в Одеській інфекційній лікарні перебувають 16 пацієнтів з лабораторно підтвердженим діагнозом. З них троє у важкому стані, проте жоден з них не потребує підімкнення до апаратів ШВЛ. 10 госпіталізованих одесити з області. За добу до медиків з підозрою на коронавірус звернулися 13 людей. 11 забрала швидка, двоє дісталися лікарні самостійно. Нагадаємо, в п'ятницю таких звернень було 49. Найбільше підтверджених випадків наразі серед літніх людей. По состоянию на 6-4 из областного лабораторного центра поступила письменная информация по 287 контактным лицам, которые переданы в центры первичной медико-санитарной помощи под наблюдение семейных врачей. У 15 пациентов закончился период карантина, и они сняты с изоляции. Одной из главных задач является медицинский кризис-менеджмент и координация усилий. Так, на базе неотложной медицинской помощи в городе создан центр мониторинга и противодействия COVID-19, основной функцией которого является связь всех уровней оказания помощи при COVID. На випадок, якщо захворілих на COVID-19 стане значно більше, в інфекційній лікарні додатково розгорнули 40 ліжок. Місця з'явилися через те, що пацієнтів з діагнозами, які не пов'язані з коронавірусом, виписують з лікарні або ж переводять до інших медустанов. Відкритим залишається питання щодо деяких препаратів, яких не вистачає. Вопрос стоит о плаквениле. Этот препарат не зарегистрирован в Украине, но вчера из переговоров с областным департаментом здравоохранения стало ясно, что поступила гуманитарная помощь из Министерства здравоохранения, и 100 упаковок плаквенила нам передадут. Также необходимый препарат, который употребляется при лечении этой патологии, калетра. У нас в инфекционной больнице есть остатки, но сейчас заключен договор, и при первом поступлении в Украину у нас в первую же неделю мы это получим. Також найближчим часом місто отримає 24 апарати штучної вентиляції легенів. Наразі в медустановах Одеси їх 75. За даними мерії, більша частина апаратів у робочому стані, ремонт ще кількох апаратів завершується.